Це будинок на вулиці Бережанській у Тернополі. Тут мешкав загиблий. Сусід Ярослав каже, знав вбитого. Чоловік винаймав тут квартиру приблизно рік. До нього щодня приходив доглядальник, розповідає сусід. А родичі має якихось? Хтось приїжджає до нього? Не бачу, не бачу родичів. Він не звідти. Він не Тернопільський. Ще один житель будинку Володимир каже, шуму на поверсі не чув і про вбивство не знав. Я ж 25. Якби то рядом коло мене, а то з другої сторони там ніяк не чути. Вбивство сталося вночі, а тіло знайшли вранці, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, на тілі пенсіонера судово-медичний експерт виявив поранення, а сам чоловік був закинутий меблями. У квартирі загиблого поліцейські знайшли телефон підозрюваного, а в смітнику неподалік будинку його закривавлений одяг. Також у квартирі знайшли продукти, які з сусіднього магазину вкрав доглядальник, каже Сергій Крета. За його словами, чоловіка зафіксували камери відеоспостереження. Причиною сварки, повідомив речник Нацполіції, стало те, що пенсіонер звинувачував доглядальника у крадіжках грошей. Після злочину підозрюваний включив газ та втік, каже Сергій Крета, а опісля повернувся і викликав поліцію. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.